Сьогодні, друзі, ми готуємо гречку разом з яєчнею і сосискою. Тому найперше, так як вже гречка у нас є готова, ми зараз будемо готувати наші сосиски. Тому прошу ставимо воду будь ласка, ставимо воду і сосиска. Ще добавимо стільки, будь ласка, водички. Вдома, коли нікого не буде, хоче їсти, сосиску кину і вже можна жити. Ми в таких умовах, не на кухні, тому що зараз карантин, і ми максимально хочемо тут не виходити поза межі нашого проєкту. Тут на місці все гарно, має можливість скромну собі плиточку, і так ми виживаємо. Максиму Саверину 33 роки. У нього епілепсія. Хлопець каже, одна сестра, в яку вміє готувати, – яєчня. Скородочка гріється, яєчка будемо розбивати і будемо готувати. Частину продуктів для обідів закупляють за кошти, які отримують від продажу свічок, вервиць і брелків, розповідає працівниця Карітасу Наталія Процик. Каже, ці речі виготовляють самі під час проєкту «Життя у повноті». Також долучаються благодійники. Ми десь контактуємо зі священниками з місцевих парафій, вони радо зголошуються, і ми йдемо на ярмарку. На цю ярмарку ми беремо, звичайно, ті свічки, які ми зробили. Також є тут такі шапочки, роблять наші учасники. Потім були у нас ще вервиці, отакі вервиці, ми вже їх продали всі, речі треба їх починати робити. От, і за ті кошти ми маємо в планах поїхати у Зарваницю, також купуємо якісь продукти, які є необхідні нам тут на проєкті, і якось так стараємось працювати. Кілька хвилин і будемо готові. І накрити тарілочкою, щоб не вистигали. Перед обідом учасники заспівали гімн проєкту «Життя у повноті». Ми є друзі всіх, проєкт один, «Життя у повноті». Я тут дуже добре обідав. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.